9 ранку у парку імені Михайла Чекмана проводиться реєстрація учасників на забіг. Після розминка – потім старт. До забігу долучились і дорослі, і діти. Разом зі своїм 7-річним сином на забіг прийшов Руслан Бойко. Побачив повідомлення, що проводиться така акція. Вирішив підтримати. Ну, а син також захотів підтримати, то я не відмовив йому. Начальник управління молоді і спорту Хмельницької міської ради Сергій Ремес каже, до забігу доєднались майже всі спортивні клуби міста, які займаються забіговою програмою. Серед них є і ветерани спорту, і діти, котрі займаються в спортивних школах. Дистанція середня. Організатори зробили дистанцію таку, щоб вона була доступна як професійним спортсменам, так і пересічним мешканцям міста Хмельницького. Дистанція проходить по рівнині, по парку імені Михайла Чекмана. Дистанція 2,5 кілометра. Не зовсім маленька, не зовсім велика. Учасниця забігу і волонтерка Дарина Янчук каже, благодійний забіг – це не перша акція на підтримку Софійки. Ще раніше ми започаткували марафон «Крок за Соню». Це означає, що людина долучається, проводить благодійне тренування на підтримку Софійки. А сьогодні ми цю акцію продовжуємо благодійним забігом. Суть в тому, що Софійка поки що не може ходити, але ми можемо зібрати кошти і на лікування, щоб її вилікувати, і вона нарешті змогла зробити свої перші кроки. Бабуся Софії Ковальнеля Крук розповідає, дівчинка зараз на підтримуючому лікуванні та все ще не ходить. Вона не може ні стояти, ні ходити. Вона 3 роки дитині, всі розуміють, наскільки вона хоче ходити, наскільки вона прагне того. Вона дуже плаче тоді, коли в неї це не виходить, тому що вона встане на колінка, а піднятися в неї вже попросту немає сил піднятися. Сподіваємося, що ми всі зберемо на цей лік і що вона таки буде, та мрія здійсниться, і щоб вона таки стала на ножки, щоб вона могла трошки хоча б ходити. Це така проблема, яка потребує привернення уваги суспільства, соціуму, для того, щоб допомогти дитині, допомогти маленькій Софійці зібрати певну суму коштів на лікування. Я думаю, що більшу частину так вдалося зібрати, але на мою думку, що кожна сума, кожен внесок, який був отриманий на забігу, який пожертвували учасники забігу, він допоможе зробити цей крок Соні для отримання, для одужання. За підрахунками реєстраторів, до забігу долучились 108 учасників. Нагадаю, у 3-річної Софії Коваль діагностували рідкісне генетичне захворювання – спінально-м'язову атрофію. Через це атрофуються м'язи, дитина не може повноцінно рухатися. На лікування потрібна сума у 2,3 мільйони доларів. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.